Там він живе більше місяця на українській станції Вернадській. Дорога до станції приблизно була 3 тижні, дві з яких це був перехід на яхті, яка возила туристів. Окремо буде розмова про те, як він туди добирався. І після цього Маркіян написав грубелезний томик, ви бачите, 600 сторінок, на секундочку, книгу «Мрія про Антарктиду». Мушу вам сказати, що я ще не всю її прочитав, бо 600 сторінок, так. Але можу сказати, що то, мабуть, що тому, хто цю книжку прочитає повністю, уважно всю, то, мабуть, він може навіть вже викладати курс в університеті, що таке Антарктида, наскільки це скрупульозно пропрацьована тема. Тобто я подивувався, що це писалася книжка 3 роки, вроді би, так? 3 роки книжка писалася, я думаю, що це ще досить швидко він писав, тому що ну, дуже це все пропрацьовано. І для того, хто цікавиться цим краєм землі, то це дуже варто корисно. А хто не цікавиться, то варто почати, тому що ми живемо поряд з таким унікальним, от, як це назвати цю історію про Антарктиду, що це навіть більше навіть не очікувало, що як це все насправді там робилося і робиться, і вся історія творилася. Ти у 2019 році виграв конкурс і вирушив на Вернадську Антарктиду. Що послужило тобі тригером, мотивацією? Що раптом тебе включило? О, в Антарктиду хочу. Ну, я мушу тільки зразу сказати, що навіть не було ніякого конкурсу. Я просто сам придумав собі таку вакансію, тому що тепер Національний антарктичний науковий центр якраз постійно робить конкурс дуже відкритий і туди набирає науковців і працівників станції на рік і на сезон теж науковці їдуть, але власне посади письменника не було, і я собі подумав, що я сам їм запропоную, що я поїду. Напишу книжку, бо ну, якби як. Просто собі письменник чи там турист, який, ну, якби я мав гроші, я би міг поїхати в Антарктиду, але не мав би можливості жити з науковцями весь цей час просто так, без дозволу. От. Але моя обіцянка, що я напишу книжку, послужила тим таким квитком, так би мовити. От. І я почав збирати гроші на це. А тригером стала мрія. Мрія. Бо і цікавість до світу. Мені з дитинства подобається географія, подобається світ, подобаються різні питання, і космос, і природа, і не знаю, і довколишні якісь терени довкола міста на ровері покататись. Тобто все викликає свою цікавість. А Антарктида дуже загадкова. От раптом. Та, ну, все тебе цікавить, природа, все. Раптом Антарктида таке. Склалася купа факторів. Напевно, перше, що я дуже люблю робити і писати про те, про що мало хто пише. Я не скажу, ніхто не пише, але де всі пишуть, мені якось не відчуваю ніякої кайфу, так би мовити, писати про те, про що є ну, на слуху там. Та? От. А друге, це те, що це щось таке майже недосяжне. Таке, що хочеться побачити. Якщо ти це вже побачиш, то ти, ну, можна сказати, недаремно прожив якийсь кусок життя. Такий виклик викликів насправді. Ну, воно вже так звідти виплило, що це вже такий виклик. Я спочатку не планував, щоб це був виклик. Тобто, напевно, ніхто, коли хоче досягти мрії, не мріє про те, щоб це було важко, я хочу, щоб були якісь виклики. Але вони, звісно, що є, коли ти досягаєш мрії. І, звісно, що ти мусиш їх долати. І коли це виходить, то тоді вже є ця сатисфакція теж. Я, наскільки знаю, то історія була така, що тобі сказали, окей, ми тебе беремо, ти будеш з нами жити, але на дорогу ти гроші знаходиш сам. Так, все так, і навіть більше я сам перший запропонував. Тобто сказав, що я їду і сам знайду гроші, сам видам крок ніби наперед, щоб, ну, бо я розумію, що такої вакансії державою не передбачено в нас. Ти добирався окремо від експедиційників, так? Так, я добирався, власне, туристичною яхтою, але мушу сказати, що змівники, науковці, сам Національний антарктичний науковий центр мені дуже сприяв інформацією, бо це така, ну, коли я починав цю тему, я навіть не знав, як туди добиратися. І таке враження, що мало хто взагалі знає, як туди добиратися. І без них, я думаю, що я би не добрався, бо просто ну, контакти, інформація, маршрут, так би мовити. Де та яхта, коли вона відправляється, з якого міста, все це ці деталі. Так, там мене звели, власне, в кінцевому результаті з тією польською яхтою туристичною, яка
одна з тих яхт, яких там насправді не так вже й багато, їх там 15-20 умовно. І вона заходить, ну, саме в цьому куточку, що ходять із Південної Америки, бо угу. то наша станція з того боку. За місцем Горн, там, так. за Чилі десь. От. І туди можна, власне, до нас плисти або з Чилі, або з Аргентини. І от там є там нацять яхт, і вони досить регулярно заходять в гості, бо ну, там такий мальовничий оцей туристичний маршрут, і наша станція якраз наприкінці цього маршруту, і вона дуже гостинна, туди можна зайти як турист, але, власне, на кілька годин, і тоді, ну, ніби, назад на яхту. І саме так мені вдалося, що все склалося, що є ці яхти, є ці туристи, я з ними зайшов, вони мене залишили на місяць, а наступним рейсом забрали вже назад. Мене що здивувало, насправді, я ніколи собі не подумати, що існує. Ну, хоча зараз тепер світі туризм вже існує, не знаю куди тільки, мабуть, ще просто що за межі нашої галактики, поки що його немає. Тобто виявляється, що існує туризм вже і в Антарктиду. І досить активно, мабуть. І він, по-моєму, що він ще взагалі з 80-х років. І ну, тоді, напевно, він був досить рідкісний і дуже дорогий. Але коли українці вже отримали станцію Фарадей, колишню британську, і вона стала станцією Академії Карнацької, то вже навіть тоді туристам було цікаво зайти і подивитися, як же ж тепер там все, після того, як вона от стала нашою, тобто вже в ті часи. Але, звісно, що далі вже по якійсь там арифметичній прогресії почала кількість туристів збільшуватися. І дуже стрімко в останні роки, єдине, що, власне, коронавірус обламав це все. І, можливо, для природи це і краще, але для туризму, звісно, гірше. А як можна описати, це ж все-таки дуже така коштовна, мабуть, туристична поїздка, от саме в Антарктиду, на от яхті. В середньому це хто? Це багаті люди, це молоді люди, старші, як і в середньому? Так от? В середньому, ну, звісно, що є... А джанвійщики якісь, чи там, я не знаю, чи бабусі, які на пенсії мільйонерші? Думаю, що не знаю, чи мільйонери і мільйонерки, але старші переважно, особливо на лайнерах. Старші переважно? Переважно старші і, власне, в ті останні роки перед карантином, можливо, навіть якраз останній от рік, якраз перед карантином, якраз стався перелом по процентному співвідношенні, що найбільшому процентному співвідношенні перестали бути американці, а стали китайці. Це теж такий показник, такий політичний, я б сказав, і впливовості якоїсь економічної в світі також. Але... Так і по всьому світу, до речі, зараз туристами китайськими насправді. Так, вони, напевно, їм було на що дивитися всередині Китаю, але вони вже мають і більші амбіції, і більше грошей, і більше можливостей, і починають у всьому світі їздити, так як американці теж до того. От, і переважно на лайнерах, власне, бо там є туристичні лайнери і туристичні яхти, то це лайнер, він комфортний, там можна нічого не робити, лежати в притоці, тебе супер-пупер обслуговують і так далі. І це переважно, ну це, власне, дорого і переважно це, власне, старші люди. А на яхтах все ж таки молодші люди, бо ну, воно там хитає, морська хвороба дика, і це не так, ну, фізично, мабуть, вже трішки складно стає. Ну, ти два тижні добирався на яхті. Я маю досвід ходіння на яхти, тому я можу собі уявити, як було це тяжко, скажімо, тому, хто перший раз. Ти ж теж страждав від морської хвороби, мабуть? Так, я собі так, ми вперше вийшли в протоку Бігля, і морської хвороби в мене не було. Я так собі легковажно подумав, ну, напевно, я належу до тих щасливців, кого нема. Але потім наступного ранку в протоці Дрейка зразу хвилі. От, і 5 днів, власне, була морська хвороба, а потім вона вже минула. От, але адаптація була дуже тяжка до моря. Я ж перший раз дійсно в морі був, по суті. А через скільки ти вже адаптувався? Через 2 тижні був у морі? Я за 5 днів адаптувався. І вже за 5 днів ти вже відчував себе більш-менш людиною? Я взагалі дуже добре себе почував, але теж треба ну, морська хвороба мене вже минула, хоча хвилі були ще сильні, але воно якраз співпало з тим, що ми незадовго вже й зайшли в більш спокійні води. От, це, напевно, теж має значення. От. І я знаю, що ти на яхті стояв разом з екіпажем вахти, що ти не був як турист, яких просто везуть, так? Це просто така, це польська яхта, це, ну, я не знаю, можливо, я про це теж дуже цікаве спостереження, про те, ми там одного разу ввечері дві яхти в повному такому безлюдді зустрілися з Західної і Східної Європи. І по тому, власне, як поводяться, як ставляться до цієї пригоди люди, теж видно різницю трохи між Східною і Західною Європою. Можливо, я зараз спрощено говорю, так трошки підіграю стереотипам, але все ж таки різниця є. І, власне, скажу, що
оскільки це польська яхта, то це не так, що там ти собі лежиш і тебе ніхто не чіпає, є там 3 чи 4 учасники екіпажу. А саме цей капітан придумав так, щоб залучати всіх, хто був на борту, туристів на борту. Так. І чи ти маєш більше досвіду, чи менше, це не має значення. В стандартних умовах кожен має свої години відстояти за стерном, тільки якщо вже дуже-дуже погана погода і небезпечно, тоді за штурвалом, за стерном стоять тільки досвідчені. Професіонали, так. Це зі старту, коли ти сідаєш на яхту, тобі так зразу кажуть, що ти будеш на яхті та членом екіпажу, так? Та, всім так кажуть. Це не по бажанню, ні, що ти хочеш? Ні, це мені здається, це взагалі, якщо ти погоджуєшся йти на цю яхту, ти вже маєш це знати наперед, що ця яхта, вона такий має підхід. Я цього не знав, бо я був більше сфокусований на Антарктиду. Я, якщо чесно, в такому поспіху це все робив. Люди ж насправді за рік-два наперед. Фундаментально готуються. А я так спонтанно, бо це все так вийшло спонтанно. І якось себе потім зловив на думці, що я ж насправді не дуже готувався до моря. І тут виявилося, що треба оце. Ну, але подумав, ну гаразд, це цікаво. Це було дуже приємне відчуття за кілька днів навчитися. Ну, хоча б мінімально, але відчувати оце стерно. Ти там знаєш, наскільки повернути, і гарно сів на курс рівно настільки, наскільки ти планував. Це, звісно, далеко від тих людей, які там багато десятків, нацять років ходять морем, але принаймні якісь такі мінімальні навики за кілька тижнів отримав. І це було дуже приємне теж таке відчуття зростання над собою. Ну, скільки метрів яхта? Сількометрова? Та десь 20 чимось в довжину. Ну, досить велика, але все рівно це ніщо порівняно в мисі гор, коли там тимхі літає, я собі можу уявити, це ж там якраз перепадить, тому що два океани, там, мабуть, шторми. На які був найбільший балів шторм? 9. 9 це балів. Дуже круто. Це дуже круто. Да. Було таке, ну я... Це дуже. Це яхта там взагалі нічого. Так. Воно так двихтіло. Я думав, що яхта трісне на два. І морально готувався до того, що робити, якщо її розламає, куди бігти. А потім подумав, що сенсу бігти кудись вже не буде. Так, і відповідно, просто сподівався, що з неї нічого не станеться. Мав страх? Моторошно було. Дуже моторошно, а справжній страх був пов'язаний з відповідальністю за інших людей. Угу. Бо, власне, на моєму чергуванні я стояв, хоча нас тоді було більше, ніж зазвичай, бо була дуже складна ситуація. Ми йшли в повній темноті і в тумані через акваторію між островами, де вже плавали айсберги. І ми йшли досить повільно, але впевнено, і прожектори намагалися вирвати із темноти айсберги, і деколи вони виринали дуже швидко перед нами. І поряд. І треба було розвертатися в бік, і я був одним з тих двох, хто пильнував за айсбергами і казав там повертати, бо боявся, що я не побачу, і ми напоримося на айсберг, і яхта піде на дно. Ну, це відповідальність така. Тоді був страх, дійсно. За відповідальність вашу проїзду. За інших людей, за яхту, зрештою. О, ти коли сів на яхту і поплив, що ти забув? То, що ти збирався, ти був таке, що ти забув? Йолки, я оце не прорахував, треба було взяти. Були якісь речі, що в експедиції цій, що ти забув, не взяв її? От, на щастя, нічого такого не було. Але були речі, які я думав, чи взагалі варто було їх брати. Mm-hmm. Я, наприклад, взяв свою першу книжку. І я перше інтуїтивно думав, що ніби пасує, якщо ти письменник їдеш писати, то треба щось ніби привезти. Але потім я собі подумав, а чи вона там взагалі потрібна комусь, чи люди не надто зайняті, щоб читати художню книжку молодого автора. От у мене було кілька таких речей. Так само я взяв сало. Бо я десь прочитав, коли готувався, що українці дуже, на станції наші люблять, коли кухар готує борщ із салом, з чесником. Ну, так має бути, так. Я, власне, взяв сало домашнє і домашній чесник, і потім думав, може це якось недоречно, я пхаюся. Було дуже доречно. Як і книжка, ну, мабуть, бібліотечка там є, мабуть. Декілька людей прочитало ще тоді і казали, що не зле. Так що, може, і доречно. Чи перше твоє враження від Антарктиди, коли ти ступив на берег, відповідало твоїм очікуванням? То, напевно, треба розділити, що перше враження було дуже сильне ще до того, як я став на берег, бо побачив Антарктиду, і воно перевершило очікування навіть. Я просто тоді так переповнювали враження від емоцій від здійснення, от звершення чогось. Навіть не так. Я, власне, дивувався, що як оце от вода, там небо,
лід, там якісь каміння, може справляти таке сильне враження, mm-hmm. але оце, от, не знаю, поєднання місця і часу і цього моменту, воно справляє дуже сильне враження, що я подумав, що вже якби раптом яхта розвернулася і пішла назад, то я отримав більше, ніж коли-небудь міг сподіватися mm-hmm. В контексті саме цієї мрії. А потім уже, коли ступив на берег, то теж було дуже сильне враження. Це був острів, ще не сам континент. Це вже другий етап, а третій етап – це коли ступив на берег континенту саме. І цікаво, що ну, я ж не міг побачити, чи це острів, чи це континент. Так. Але знову ж таки, мене тоді були рефлексії про те, наскільки важливим і сильним елементом власне, є усвідомлення людське, mm-hmm. як воно відрізняє нас від інших істот, що ти собі уявляєш оцей континент і можеш собі оце відчути, так, що цю неймовірність, що от на тисячі кілометрів взагалі, можливо, є такі терени, де ще людина не ступала. І, в Антарктиді, ну, мабуть, 100% є. Власне, мабуть, ти тут стоїш, так? В 56-му році почали тільки туди прибороді бичайком. Такі, власне, експедиції. Так. Такі, це нічо порівняно з... Ну, так. І там є такі місця, дійсно, де ніхто ще не бував. А, і, можливо, вже четвертий етап, це, власне, сам, коли добрався на станцію. І от зайшов в бар Фарадей. Це якраз такий цікавий, mm-hmm. таке місце, ну, кульмінаційне, так би мовити, де ти після цих кількох тижнів Антарктиди, без люддя, холоду, без душу, умовно кажучи, без зв'язку, ти заходиш на цю станцію, там тепло, люди в капцях домашніх ходять, потім заводять тебе в бар Фарадей, ну, де вітають гостей, і там таке враження, що за вікном міг би бути якийсь Львів, Київ, mm-hmm. або навіть Нью-Йорк, Берлін, тобто, але ти виглядаєш, а там Антарктида, тобто цей бар настільки дивне місце в плані... Посеред того всього, так. Посеред того всього, тобто це... Спиртне там стоїть у них чи ні? Та, спиртне вони навіть закуповують офіційно на рік, розподіляють там на цей рік якусь там... Воно навіть, ну, наскільки я знаю, рекомендоване там по суботах трішки вживати, тому щоб розслабитися, так, бо так. накопичується стрес все ж таки. І це може навіть накопичити, там, я так підозрюю, якусь агресію, щоб людина краще звичайно, випустила так. її, бо все ж таки закрите середовище, 12 людей, одні й ті самі обличчя. Тому є, ну, як, ну, умовно кажучи, релакс дей. А що спиртного там от стоїло? Воно не стоїть, щоб воно, ну, там, умовно кажучи, на виду не стоїть. Але комусь воно холодильнику, чи в поварі? Напевно, в кухаря, він за то розпоряджається. Якщо захочеш, то типу, налимні. І там все, ну, я думаю, що цим командує начальник станції, коли можна, коли день народження. Тобто є все-таки це, там якісь там, ну, правила. Такі обмеження так. логічні якісь такі. Угу. Так само на яхті. На яхті я був здивований тим, бо я завжди готувався до походу. Ну, тобто, коли йдеш в похід, то знаєш, ковбаса, шоколад, батончик, огірок почищений. Та? Але, а тут ми на яхті стейки, наприклад, їли. Я не сподівався, що люди в таку mm-hmm. подорож, нібито, що там два тижні вже поїсти якусь там гречку, а вони дуже серйозно підготувались. І так само в них був алкоголь, але там так само ну, не було заборони, ніби, що це щось негативне, але було дуже раціональний підхід до того, що тільки коли на якорі трішки. Так? А вже там, або коли вже прийшли на станцію, принесли там в гості якусь пляшку. Чи вже коли повернулися, то вже святкували щасливе повернення, тому що в морі пити небезпечно. Ну, ти не сильно качкою вип'єш, насправді. Ну, так, ні, ну вже коли там між островами, ну, то так само. Бо ж можна впасти за борт, змерзнути. І тому люди просто цінують свою безпеку. І... Вони самі, екіпажі самі, це свідомі цього, тобто у них немає такого, ну, і так само що не треба за ними дивитися. Так само на станціях люди свідомі того, де вони знаходяться і що вони роблять. Тому це не є якесь табу, це власне. Знаєш, до речі, були випадки, ти отак, я ж не все ще прочитав, чи були випадки, коли списували звідти з Антарктиди додому, ну хай не з нашої, допустимо, станції, хай не з польської яхти, а ще з російських, скажімо, станцій, що росіяни ж люблять випити, знаєш, чи були, чи такі випадки? Я думаю, що це не дуже можливо було, принаймні. Ну, чи списували взагалі, ну, тобто випускали, так би мовити, додому, це було з української станції, коли апендицит стався українського науковця. І його треба було евакуювати, і на щастя там був американський криголам, і тепер, на щастя, в нас теж є свій. І наша станція теж майже весь рік буде
доступна, а не тільки коли там антарктичне літо без, без криги. Та? Ну, тепер вона, можливо, там теж будуть якісь дуже тяжкі місяці, коли туди майже не підступишся, але все одно набагато більшу кількість місяців можна туди добратися. А про російську станцію, то я читав випадок, власне, що не так давно два дослідники один одного штрикнули ножем. І, звісно, що всі подумали, що це через алкоголь, але ну, начебто навпаки, вони не пили і, власне, цю агресію не випускали, і один другому спойлерив закінчення книжок. І, власне, по цьому теж можна, і, його, і той другий, власне, то той, кого штрик, той, хто штрикнув, його нібито там, він здався начальнику станції, і його евакуювали в Росію, і там поставили йому десь, там відправили в це. Але по цьому теж і видно, наскільки це велика напруга, коли ти готовий штрикнути за спойлерення книжок. Ну так, тобі всередині так. Вже нагоріло. Бо якщо десь там, ну, на великій землі, як то кажуть, тобто, звичайно, вдома в країні, ти можеш просто перестати спілкуватися з людиною і просто сказати йому, що ти про нього думаєш, і не слухати закінчення книжок, то тут ти не маєш куди подітися просто в Антарктиді. Ну так. Ви можете або мовчати, або вийти, щоб не заважати нам. Ми, українці, на Антарктиді з 96-го року присутні, коли відкрили власне Фарадейку на ну, офіційно наше. Офіційно наше, там за один фунт стерлінг, хоча окрема це історія, що вони ми ще про це поговоримо. І в той же час там в Антарктиді було, якщо не помиляюсь, біля 11 станцій ще Радянського Союзу, які би мали були справедливі, були розділитися при розподілі Радянського Союзу, так і все решта. А отримали ми Фарадея. Як так сталося? Як так сталося? Тут можна навіть таку трошки передісторію, власне, що є відома досить експедиція, яка була під російським, під прапором Російської імперії. Беллінсгаузена, чи ми так Беллінсгаузена, ага. І, власне, росіяни наполягають на тому, що це все російське-російське, але ця експедиція, у ній були, ну, скоріш за все, саме Беллінсгаузен естонець, наскільки я знаю, так. Чи навіть естонський німець. Тобто, щось таке, так. Ну, офіцером, тобто теж на одному з тих двох кораблів, які були в експедиції, теж був Іван Заводовський козацького роду. Але це то, що відомі імена, але є ще ж там просто не названі, та просто там стільки-то матросів. Українці стільки-то. І були, серед так. Них, вочевидь, могли бути українці, бо ну Чорне море, тож там багато було спеціалістів, та і взагалі імперія багатонаціональна, і туди ну на 99% мусили попасти різні національності. Так. Це така один момент. Потім українець був у відомій експедиції Роберта Скотта. Я одній з тих двох, які змагалися за те, щоб першими дістатися до Південного полюса. І там, власне, в британській експедиції був теж українець з Полтавщини. Слухай, що кіньми займався, да? Я читав цю сагану. Розкажи про нього, будь ласка, цікаво. Ну, він, власне, з дитинства почав займатися, перше там допомагати, а потім вже професійно працювати як ну, жокей і доглядати за кіньми. І разом із своїм, ну, так би мовити, роботодавцем поїхав на схід, але цей роботодавець в нього росіяни під час війни Першої світової для потреб забрали коней, він дістав якийсь атак серця, бо то були якісь унікальні коні, а військових то не турбувало, бо треба було коней. І він вмер, і цей українець залишився там, і там працював, і на нього натрапив, його порадили, власне, учасники майбутньої британської експедиції, і його потім запросили. Хоча це ніби мало бути виключно британська експедиція, але, власне, був, зокрема, українець. Ну і також, до речі, росіянин, бо Дмитро Гірєв, який доглядав за собаками, а українець доглядав за кіньми, і про нього є багато згадок, бо досить багато британців. І дуже позитивно про нього згадували весь час. Так, що він дуже трудяга, дуже на всі руки там допомагав, і допомагав, власне, у зйомках фото і відео понтінгу, і про нього є багато гарних згадок. І він отримав нагороду від корони, і він отримав і був учасником географічного британського товариства. І це 30-20 роки. Так, це вже при Радянському Союзі такому твердому. Потім і він отримав пожиттєву пенсію, але власне перестав її отримувати, коли Британія і Радянський Союз перервали.
відносини. От. Ну і є один з варіантів, що його... Вбило НКВД. Так, один з варіантів. Ну, тобто це не є якась така достовірна на 100% інформація, mm-hmm. але цілком імовірна. Інформація, ну, а най, ну, може не найцікавіше, а не менш цікаве і наймасштабніше, найоб'ємніше, точніше навіть, не наймасштабніше, це вже коли почалася радянська епоха досліджень, бо ну, тоді ну, багато, там, десь третина цих всіх учасників експедицій на різних посадах, від умовно найнижчих, хоча яка там найнижча посада, ну, в Антарктиді. Так, всі, ну, на рівні, всі, всі на рівні, по-перше, а по-друге, що всі, кожна посада є важлива, але умовно кажучи, від майстрів до науковців, керівників, капітанів різних оцих всіх, то теж було багато українців, і ну, тепер, власне, українські теж, ну, ті люди, які залучені теж в антарктичні дослідження, але які цікавляться історією і намагаються це досліджувати, всякі документи і спогади, власне, знаходяться більше фактів і свідчень того конкретних людей, українців, які були в радянських експедиціях. Ну і, власне, також, наприклад, всюдиходи антарктичні. Це ж в Харкові робили. Так, я колись Саніна читав, пам'ятаю, будь-який письменник так. російський, який багато. І мені подобалось, він цікаво писав, у нього таке... Так. Ти читав його, мабуть, так? Я його читав, так, і так, він так. гарно пише, хоча гарно там пише, проскакують, так. звісно, ідеологічні моменти. Ну, читач, але... ніколи не хвилин не звертав, то звичайно, що там все. Але я пам'ятаю, що навіть історія була у нього з якихось одних повістей, коли вони застряли були в цьому нашому харківському сюдиході. І вертались, і цікаво, що там, ну. що там з учасників усіх тих шести тих, тої пригоди в трьох от, прізвище на «Н» закінчилось. Так, так, так. Тобто, так, що це вже от такі от... Ну, ніби не прямі, але дуже конкретні свідчення того, що, власне, це чому? Тому що екіпажі теж набиралися, власне, на місці, ну, умовно кажучи, mm-hmm. там в Харкові, умовно кажучи. І, відповідно, відповідно, українці зробили дуже свій великий внесок. І просто за аналогією можна сказати про, ну, Велику Британію, так? Коли це була імперія, в її складі була mm-hmm. там Австралія, Нова Зеландія, то тепер Австралія, Нова Зеландія має посилається станції, також так. і на той досвід, що це наш спільний досвід, ми теж там були, і от ми маємо свої претензії на Антарктиду, і Україна за таким самим принципом могла би претендувати на велику частку, так би мовити, цього досвіду і спадщини. І був навіть договір про те, що коли Радянський Союз розвалювався, то Україна мала отримати майже 17% іноземного майна, зокрема в Арктиці і в Антарктиці. Але Росія не виконала цього. Так, і з посольством по всьому світу це все та сама історія. І, власне, в нас не залишилося, ну, нічого з того. І це зато стало можливо, ну, картою, ну, так би мовити, можливо, дало можливість розіграти ту карту, бо Британія хотіла передати одну зі своїх станцій країні, яка не має станції. І Україна, власне, була в такому ситуації, що не мала станцію. Але була все одно в кращій виграшній ситуації навіть з розвиненими країнами. Наприклад, Південна Корея хотіла ту станцію Фарадей, бо mm-hmm. вона дуже, ну, класна. Та? Тобто в нас тут ходили чутки, що... Тобто не віддали нам сміття якесь? Ні, власне, що це mm-hmm. ходили чутки, що ніби вони там спихають барахло, а насправді навіть науковці британські не дуже хотіли віддавати ту станцію, бо там, зокрема, на ній було зроблено велике відкриття озонової, власне, діри. І досі там ведуться ці спостереження за її станом, як вона чи збільшується, чи зменшується. І багато інших цікавих досліджень. І взагалі вона дуже комфортна і затишна для роботи. Там дуже довгий ряд метеорологічних спостережень. Це все дуже цінно для наукового світу. Ось. І українці змогли на це претендувати і потягатися навіть з потужнішими економічними державами, тому що був науковий потенціал. Багато mm-hmm. науковців з гарним досвідом, інститути і так далі. І також були кораблі, але, на жаль, це вже інша історія, бо вони... погубилися по дорозі нашої незалежності, але тепер вже в нас теж є новий люксусовий корабель. Криголам, який курсує постійно там десь поблизу водах, так? Ну, так, я не знаю, які в нього були там на 100% плани загалом. Він, напевно, мав би приходити і в Україну, і вертатись назад, але зараз, напевно, явно безпечніше не повертатися в Чорне море, бо ну, це дуже цінна річ, щоб її там випадково десь підірвали. Росіян, випадково. Таке, так. Ми знаємо, це випадково. Ну, так само, як мрію, зрештою. Так, так. А розкажи цю історію, будь ласка, як цю станцію продали за один фунт?
Красивий міф. Це дуже красивий міф, бо це приємно, приємна історія. Так. Гарно, що ми з тобою... Так, за ножик дають. Так. Знаєш, така... За ножик, за котика. Так, і так, це було би таке файно, якби, наприклад, я би там міг тобі дати там $1 і отримати вагабунду. Так, так, наприклад. Так, але так, ж насправді ми не маємо таких підстав і прав. Тож британці не могли продати українцям за 1 фунт стерлінгів, бо ця історія власне стосується самих там людей, дослідників, які були на станції. А це вже просто під час процесу передачі власне віддавати в добрі руки за 1 фунт стерлінгів. Це було такий символічний. То з'являється, що у них теж така традиція є у британців. Так, і керівник, по-моєму, це було власне між двома керівниками експедиції українські. Власне, керівник доктор Геннадій Мілінєвський купив у британського бейс-командера власне станцію за 1 фунт стерлінгів. Я його бачу. Він там у барній стійці вмонтований. А передувало тому, що власне дуже була титанічна робота зроблена, що Британія хотіла збудувати нову станцію. Ну вже модернішу, а утримувати дві все ж таки коштовно. Вони трішки поруч, і це не дуже логістично, напевно. Ну не дуже доцільно, скажімо. Але оскільки вона дуже цінна, то захотіли її передати, власне, і там були такі серйозні умови, щоб ще принаймні 10 років продовжувати ті дослідження, передавати їх. Та і Україна то і продовжує досі, і своїх має дуже багато, і все таке. От, але український посол в Британії, пан Комісаренко, власне, таким, бо він науковець, і власне це був його мотив, напевно, головний. Можливо, не кожен дипломат би на таке звернув увагу. Та. А він власне звернув на це увагу і запустив цей процес. І в нього був залучений теж власне Ролан Франко, тобто нащадок Івана Франка, який був помічником. Я не знаю, я боюся помилитись в точності цих титулів, тих посад, але власне, ну чи першим секретарем з чи секретарем із наукових чи культурної діяльності. Я боюся помилитися, але власне він тим теж займався, і вони протиснули те, щоб Україна включилася в цей процес, науковці цим займалися, ходили, умовно кажучи, по людях, по політиках, щоб це зробили, бо без держави це не було можливо. Ну, і, власне, теж домовилися дипломати, щоб передали, власне, безкоштовно, але треба було все одно заплатити, ну, $20,000, наскільки я знаю. І це нібито невеликі гроші. Це з апаратурою, з усім. Але треба було, власне, за логістику, за якесь там тренування, за апаратуру. Деяку передавали безкоштовно, деяку забирали, а деяку можна було купити. І, відповідно, перше звернулися якісь там один фонд, вони там мали всього 8 тисяч, переадресували відродження. Тоді ще був там видатний українського походження економіст Богдан Гаврилишин, і він з того фонду теж ще 12 тисяч додав, і ще був проект «Україна повертається в Антарктику». Власне, знайшли гроші, все там теж мало не в останній момент, так все напружено, як в якомусь от класному трилері, ну, але власне вдалося. От. І от коли підняли 6 лютого, 96-го року прапор над станцією вже українською, то вже науковці видихнули з полегшенням, і вже ми тепер антарктична держава повноцінно. Що це нам дає? Дає. Ну, по-перше, я не знаю, з чого починати. Ну, крім починати престижу, можна починати, так би мовити, з практичних речей, то так. Це право голосу на всі питання, які будуть пов'язані з Антарктидою. Умовно кажучи, науковому світі мається. Навіть не в науковому. Взагалі, що ми будемо з цим континентом робити? Чи ми будемо... З нами мають радитися. Навіть не з нами. Ми всі разом. Ми маємо, кожен має один голос, умовно. І ми можемо вирішувати, що там з туризмом робити, що там з корисними копалинами робити, які закони приймати. Крім того, Україна має квоти на вилов морепродуктів у Південному океані, той, який навколо Антарктиди. Тобто науковці, зокрема, ну, крім просто науки, вони, наприклад, чому рахують там пінгвінів, китів, то все, всі ці популяції враховують, скільки вони там з'їдять цього короля, скільки потрібно залишити для відтворення, скільки ще щось, скільки можна виловити, і тоді між кожною країною, яка має там можливість... А це ще господарська вигода виловити. Так, власне. І я, ну, ніде, на жаль, майже не отримував, не бачив цієї інформації тільки в Радіо Свобода, а це досить, ну, тобто я думаю, що можна довіряти
Але просто, на жаль, тільки одне джерело. Було б добре мати 2-3, але вони писали в статті, що вже тільки цей один момент перекриває витрати на утримання станції. Звичайно. А я вже навіть не говорю, власне, про щось таке, про майбутнє, власне, світу, про прісну воду, про дослідження, про престиж країни, про те, що насправді станції в Антарктиді мають в основному тільки країни, які от себе поважають і мають в цьому місці, і все ж таки якусь економічно стоять, хоча б якось на ногах. Тобто, кожна країна інша, звісно, не можна всіх під одну якусь рамку. Але я так умовно кажу, чи боюся, щоб не вдатися до якихось стереотипів, але я думаю, що всі зрозуміли. Ну, от там є, власне, Америка, Китай, Південна Корея, Індія, Бразилія, Велика Британія, Франція, Норвегія і ми. Та? Ну, тобто, і ще там ряд. Ну, Польща теж, наприклад. От ти сказав, що британська станція, значить, поблизу нашої станції, нова, так? Відносно поблизу, так. Відносно. Я до чого веду? Росія, в принципі, протидія Росії в доступ в Антарктиду не відрізняється нічим від дій по всьому світу. Це якось виражалося там, в Антарктиді? В Антарктиді ніхто нікому не має права нічого робити, тобто на самому континенті. Але Росія, по-перше, відмовилася виконувати цей... По-перше, не виконала договір про Антарктиду і не віддала нам станції. Відповідно, все те, що переваги України, які я назвав, які ми маємо завдяки тому, що ми в Антарктиді, ми цього досягли, вони були неможливі, якби ми цього не досягли разом з допомогою британців і не отримавши станцію Фарадей. І ми могли б їх отримати, власне, отримавши нашу частку спільного радянського майна. Але ми, по-перше, це не отримали, бо Росія цього не виконала. По-друге, Україна, власне, на початку 90-х надсилала ніби прохання, ноту, щоб передали все ж таки станцію. І росіяни не передали. Це вже наступний етап. Ну і далі вже, коли ми з Британією це все почали справи робити, то Росія ще блокувала наш вхід в цей, чи як там, комітет, чи це все. І, відповідно, ми, наскільки я знаю, мусили відмовитися від претензій на це спільне майно. І так вже якось воно вже вийшло. Та? Тобто, то, що називається палиці в колеса, і так само мені розповідали, бо Ролан Френко вже відійшов, і я дізнався про його участь у цьому процесі, вже коли він був в такому віці, що йому було важко спілкуватися, наприклад, з журналістами, але його товариші, власне, розказували, що він раніше розповідав, що ще тоді, в 90-х, навіть, на жаль, така була історія, що якісь там деякі працівники посольства, які були ще лояльні Союзу, Росії, то вони навіть пхали палець в колеса в цей процес. Ну, тобто, дуже багато було можливостей, щоб це все зірвалося, і щоб ми не були в цьому ряду, власне, антарктичних держав, і в основному це все завдяки Росії тій же. Так, буквально, поки ти там був, це якось не висіло у повітрі. Ні, цього не було. Цього вже саме там, цього вже не було. Це всі ці процеси. Зрештою, ми вже отримали нашу станцію, і вже це питання було закрито. Так? Хоча бували казуси всякі. Наприклад, мені розповідали, що на нашу станцію якось прибули туристи, і серед них були росіяни. І вони сказали, чому це, якщо станція носить ім'я Вернадський, її треба передати Росії. Тобто, я про логіку цих росіян можна окремо книжку писати. Так. Але, власне, такі побутові казуси. Але взагалом такого вже не було. Люди все ж таки туди їдуть. Ну, не всі. Це треба мати мотивацію. Займатися наукою, а не політикою. Так, мати якісь все ж таки кругозір і так далі. І в основному там люди дуже привітні. І навіть туристи. Але це ще було до початку навіть. До 13-14 року. Це ще стара історія. Ти приїхав на станцію. Приїхав хлопець, письменник. Вся станція зайнята, кожен своїми справами, науковці, там, дизелисти, ще це. А що робить письменник в цей час? Це цікаве питання. У мене дуже важливе
Бо я чи приймати участь в житті станції якимось чином, так? Власне, мене я попробую розділити його на дві частини. Мене питалося, що я буду робити перед поїздкою. Я тоді не уявляв, що я буду робити. Ну, я мав своє інтуїтивне припущення, але я не міг відповісти на це питання, що я буду робити то-то-то, бо я ж не був на станції, ну, щоб щось розповідати. І я тоді говорив, що першим моїм завданням є не заважати науковцям. Ну і мені дуже хотілося б вірити, що десь так воно і вийшло. Звісно, що мене не помітити неможливо було, все ж таки нова людина, чужа і так далі. Та не так вас там багато. Не так же аж багато і, напевно, ну, може зі своїми легше, а з чужими це ще додатковий якийсь фактор. Але я включився, попросив мене вписати в ці списки чергування, прибирання і так далі. Ну і, власне, робив те, що всі на побутовому рівні. Але на рівні такому, якщо умовно кажучи, роботи, то я писав свої нотатки, робив фотографії, відео. Як виявилося, найважливішим були диктофонні записи звідти, тому що вони робили зріз тих відчуттів і спостережень, які були на той момент. Секунду, і я потім наче пережив, прослуховуючи ці записи. А найбільш таким комунікацією, напевно, з науковцями були. Або тоді, коли я безпосередньо до когось вирішив підійти взяти інтерв'ю, і людині, звісно, доводилося виділити на мене час. І хтось, звісно, це робив значно охочіше, хтось з почуття, ну, що це доречно, корисно, важливо, так? От. А також найтаким драйвовішим і найяскравішим, ну, не знаю, роботою, так би мовити, моїм долученням, це було, коли мене мали змогу науковці взяти з собою в ці вилазки, міні-експедиції, власне, коли, бо ми на острові маємо станцію, і от на інший острів пересуваємося на моторних човнах. І от є місце зайве, будь ласка, маркіяни, їдемо, говоримо, щось розказують, переживаємо, власне, ті емоції, людські життя, побачили кита, почули, як обвалився десь, бо літо, кусок айсберга, там, приплили на острів, а що ви тут робите, а що там, що це за квіточка, ну, не квіточка, яка квіточка, що це за мох, а навіщо його брати і так далі. І оце все, воно стало підставою для того, щоб потім мати ґрунт для того, щоб далі шукати. І от вже, коли я повернувся додому, то всі ті мої побачені речі дозволили мені вже краще знайти напрямок і рух, що читати, що шукати, на що звертати увагу, що ще може в когось запитатися там через Фейсбук чи по телефону науковців, щоб щось розповіли. Бо це надзвичайно, щоб от так глибоко зануритися в розуміння теми, то все ж таки, я думаю, неможливо не бути там. От. І тому так. Існує якийсь графік, скажімо, підйом, відбій, обід, коли це все робиться разом. Потім наступний, скажімо, начальник станції розпределяє, хто що кожен має робити. Чи кожен має свою задачу, йому не треба нічого казати. Він прокинувся, поснідав, пішов працювати. Коли захотів поїсти, вернувся поїв, пішов далі працювати, закінчилась робота, як він собі сам поважає. Пішов відпочивати. Як це існує там? Ну, скажімо, 50 на 50. Ага. І, можливо, 49 на 51 чи якось так. Ну. Але, умовно кажучи, по-перше, кожен, включаючись в колектив, так би мовити, та мусить не випадати з нього, бо так, погано буде, напевно, і по настрою, і по всьому. І, відповідно, є графік чергування, та що один з цих, я зараз говорю про зимівку, що впродовж року один з цих 12 людей, яких переважно є саме 12, має тиждень чергування і так по колу, та вночі. Тобто, бо треба постійно пильнувати, робити обходи, чи все працює, нічого не зупинилося, бо якщо зупиниться там якась помпа, то замерзне все, і потім це все розморожувати дуже важко. Чи там, не дай Боже, щось станеться з генератором, то це взагалі може бути катастрофа. Їх там три, вони переключаються, але треба зразу зупинити, включити інший, цей відремонтувати і так далі. І це треба ретельно пильнувати. І так само в день є чергування, так? А коли сезонна експедиція, то людей стає більше, і відповідно сезонники, які знають менше про тонкощі життя на станції, вони мають таку роль як помічник чергового, чи то денного, чи то нічного, або помічник кухаря. І вони, власне, по черзі. Ну, так само є прибирання, наприклад, щоп'ятниці, там, чи прибирання, помічник денного чергового, ну, денний черговий, власне, прибирає там от у кухні, розкладається всі тарілки, ложки, вилки, потім миє це все, сушить і так далі. Ось. З іншого боку, також кожен має свої завдання, має свою наукову програму,
свої якісь особисті плани наукові, і він також мусить вже тут, над ним ніхто не стоїть, він мусить розпорядитися своїм часом так, щоб все встигнути. Ну і спільне проведення часу, тобто відпочинок, наприклад, власне, ці ж такі суботні святкові вечері, коли люди, я вже казав про бар Фарадей, що там таке враження, що ти, ну, десь в цивілізації, власне, люди, це насправді навіть за той досить короткий час, який я там був, я розумію, наскільки це важливо. Оця така людська, цивілізаційний такий момент, щоб не умовно кажучи, не здичавити. Це насправді не зовсім правильне слово, але щоб отак. Це ж як підводні учні винаходиться. Це треба вважати на одного. Це точно. Так. Дехто порівнює навіть. Так. Один замівник, власне, казав, в нього є друг, який служить під субмаринах. Та й вони розказували один одному свої враження, відчуття, і вони десь збігаються. І, власне, оце вони вдягаються в суботу, ну, чи то в плаття, чи то в костюм парадок з кроваткою, і виходять, і не має бути поганого настрою, треба провести цей час гарно. І власне, от такі от речі. Тобто побут, робота, відпочинок, все разом, частково це є якийсь, ну, скажімо так, каркас про з якимось графіком, з якимось планом, а решту ти вже сам як доросла людина собі все вирішиш. І це так само виражається, наприклад, в обіді, вечері і сніданку. Та обід і вечеря завжди разом, якщо ти не десь поїхав. На чергову, на чергуванні, скажімо. Та, разом на першу і на сьому, а сніданок кожен собі як хоче. Тобто кожного свій, це теж така, з одного боку ніби дисципліна, а з іншого боку воля. Та? Що кожен може встати, коли хоче. Хочеш лягти пізно, працюєш цілу ніч, встаєш. Це дуже добре, насправді. Пізно так. І снідаєш канапкою, а вже скоро й обід. А хочеш, встаєш в 6-й ранку і перший снідаєш, і як хочеш. Ну, тобто це така комбінація, мені здається, дуже... Це дуже добра психологічна комбінація, насправді. На тебе не тисне. Не тисне, та, але й не розхлябуєшся. Та. Психолог передбачений на станції чи ні? Ні, самої посади психолога немає, але, по-перше, ну, це товариші, які одне одного підтримують, а по-друге, лікар також виконує такі функції. Бо все ж таки 12 людей, станція розрахована та, на 12 людей і надто багато на рік. Вона поки що не передбачає, щоб там ще, а треба виконувати все, ну все встигнути, все впакувати, і наукову програму, і забезпечення станції, і лікаря, власне. І там є лікар, який цілий рік, власне, цей, ну і ясно, дуже добре, коли в нього немає роботи, але без нього було б страшно відпускати експедицію. За цей місяць, що були хоча б якісь такі мікроскандали, мікро якісь стички, одне що кому нерві не хватало, що та буває як в житті, ну та була напруга, тому що тоді ще відбувалися реставраційні ремонтні роботи станції. Якраз тож була найбільша на той час експедиція сезонна. Приїхало туди 26 людей на 3 місяці. По-перше, це довго, по-друге, це багато. І по-третє, напружено, бо багато дуже всякої роботи. І, ну, я помічав, ну, те, як робоча напруга, бо, наприклад, робили реставрацію резервуара, та, і щось, щоб це було дуже відповідально, бо в Антарктиді час дуже підтискає, і в цей теплий період треба було встигнути і до відходу, і все-все, робоча напруга. Чисто робочий момент. Так. Ну, власне, не було такого, що там всі ангели, так, але не було чогось такого незвичайного, чого б я не бачив в Україні, наприклад. Знову ж таки, про спокій. Там вже немає ніяких шумів, от, інфоцивілізаційні, то що називається. Трудно було відвикати від цього взагалі? Було важче звикати знову до цього, якщо чесно. Я надзвичайно... важко було мені трішечки вже наприкінці, коли була така непевність, коли я повертаюся, і якось комунікувати з найближчими людьми, щоб пояснити цей свій стан і коли ж я все ж таки повернусь. Але поза тим було надзвичайно добре, що немає інтернету, ти просто видихаєш, бо все ж таки є цей нервовий тик, так би мовити, коли ти і по роботі мусиш заглядати у Facebook, Messenger, дивитися, чи тобі хтось по роботі щось не написав і так далі. А тут ти просто знаєш, я фізично це нереально. І відповідно, я маю чисту совість, і я насолоджуюся життям. Це добре було, і світом. Це попускало. Це дуже добре, тому що я спостерігаю, спілкуюся з людьми, роблю нотатки, не відволікаюся. І якраз я там був, попав на
перший тур виборів президента. І було добре взагалі жити без реклами політичної, без телевізора і без всього цього. Ми там вже ближче до виборів якісь 2-3 дні щось хтось згадав і так в'яленько, я б сказав. І вже вибори ці відбулись і забули, повернулись до роботи. І я собі думав, якби так було в світі. Завжди, та, завжди. Коли тільки найважливіше і важливе для от виживання, для пізнання світу. Це такий ідеальний якийсь певний стан. Хоча з іншого боку, звісно, і скучаєш за вибором, за тим, що ти можеш вибрати те, що тобі цікаво було б зараз почитати, дізнатися, подивитися. А все ж таки в кожної людини свої інтереси, і відповідно це тягне за собою, що є цей інформаційний шум, бо все ж таки мільярди людей, і кожного цікавить щось своє. Але отако потрапити кудись без інтернету дуже класно. І, але тепер вже безлімітний інтернет, так. І я думаю, та, що це вже треба знову включати там силу волі, щоб не сидіти в мережах там. Ну, ще ти дуже класно описав цю історію з вибору, які були на станції, і ще ти згадував все в книжці, як от історію з фільмом «Воно», американським, про історію, фільм жахів, так, на полярній станції. Я до чого веду? І ти там сказав, це був всього нормальний сценарій. Ти вже визначився, ти таким письменником будеш, ти став письменником. Чи поки ти ще себе не зафіксував? Ні, я вже відчуваю себе письменником. Мені хотілося про це говорити, хотілося би так вважати і відчувати себе ще давно, бо я з дитинства, ну, мене багато хто питає, чи це під впливом тата. Це під впливом тата? Я не можу цього виключати, але я думаю, що факторів є багато, і найголовніше це те, що мені все ж таки це дуже подобається, і я не можу не писати. Просто це деколи навіть... ну, не те, щоб самогубчо, та, але можна було би піти в маркетинг і заробляти нормальні гроші, наприклад. А я пишу. Так? І це ж, ну, собі ніби в збиток, так? Але... Ти сказав фразу, не можу написати. Це але то, не можу що... написати, і не можу тим не ділитися, і, відповідно, це головне. Та? А, звісно, звідки воно вже взялось? Трохи вроджене, трохи, там, не знаю, дух пригод, душа цікавиться, середовище, виховання, культура розмови, історії, це все, і університет, який, ну, я на і освіта історична, і журналістика, та це все воно якось, напевно, сформувало в кінцевому результаті. Але, власне, тому я з чистою совістю можу сказати, що я це дійсно хотів не під впливом, а з дитинства хотів бути письменником, фотографом і режисером, до речі. От, до речі, да, ти не будеш сценарій писати? Ну, я би хотів в майбутньому колись, бо зараз письменником вже себе відчуваю, принаймні після другої книжки, то вже точно. Фотографії теж наче непогано виходять, але я не відчуваю потреби конкурувати тут професійно. Тобто це не означає, що мої фотографії не якісні, але просто я в тій же ж Антарктиді бачив, до речі, ну, двох фотографів, які їхали туди на роботу, і в них на кожного було як мінімум по 5 валіз супердорогої якісної техніки. І це просто... Досі друга історія. Просто так, це так. Конкурувати, так. І, а питається наша. Так? Так. Мені нормально на телефон зробити, бо мені йдеться про кадр. Але я розумію, як функціонує цей світ, що тут же супер HD, там... дупер-пупер і вся ця якість, і що це впирається теж у гроші, і цим тоді треба заробляти. А якщо більше хочеться просто для себе це робити, то письменництво – це набагато легше, бо тут сів і пишеш, так? От. Або навіть той же ж, ну, писати сценарій. Тут вже інше питання, як його подати, щоб його хтось зняв і так далі. Але це вже третє. Це вже третя... Може, і сам візьмешся, може, сам колись, знімає, але це вже так. Це вже третя така нереалізована, вже поки що остання ланка, так би мовити. Ну, от ще одну свою мрію зараз сказав всім. До речі, як тобі то, щоб література твого батька? Як тобі книги Тараса Прохаська? Я в певний період часу, особливо в університеті, це було дуже важливе. Формотворче теж, і воно, ну, навіть, ну, таке, що найбільше любилось перечитувати, коли хотілося якогось спокою, коли хотілося якогось, ну, бо там, наприклад, про той же Жделятин, так, а це ж те, що твоє, цілий, ну, величезний період життя. Зараз уже, на жаль, ну,
Новий етап, так? Ну, тобто, як, на жаль. Просто він новий, і, можливо, в ньому нема, на жаль, так багато місця для того, щоб їздити в гори, там, чи мати довгі літні канікули вдома, умовно кажучи. Але все одно це є, так? І це теж спільне не тільки через те, що подобається текст, а через те, що є спільні досвіди. Ну, я розумію, так. І така от комбінація. От. Але пізніше, наприклад, уже коли деколи відпочивав від того, щоб писати мрію про Антарктиду, то на диво для себе почав зачитуватися, наприклад, Станіславом Лемом. Тобто «Соляріс» я прочитав, а точно ще перед поїздкою. І я було мені дуже дивно в Антарктиді згадувати «Соляріс», тому що я собі цікаво співати. Були навіть спільні якісь моменти. Відчуття, так. Але після повернення, власне, зачитувався науковою фантастикою. І наскільки я знаю, це якраз не те, що найбільше цікавить, наприклад, тату. От, тобто, от така. Ну, тут вже дорослість, якась свої життєві досвіди. Ну, так. Сонця там забагато чи бракує? І так, і так. Тому що, наприклад, в другій нашій експедиції цілорічній, у 98-му було 4 жінки, і, зокрема, Світлана Карковська. І я в одному з її інтерв'ю, вона, напевно, провідна, кліматологиня в Україні, і вона теж в цих світових середовищах науковців активна дуже. І вона, власне, згадувала, що їй дивно було після року в Антарктиді, що люди в сонячний день не усміхаються. Та? Тому що там в Антарктиді, умовно, на нашій станції, бо вона на узбережжі, 300 днів на рік там якісь опади. Ну, і відповідно, в тому сенсі сонця там мало, але коли сонце там є в антарктичне літо, то можна згоріти, особливо коли є період, ну, в нашу осінь, та, власне, цієї озонової аномалії, тобто то, що по-простому озонова діра. Там вдвічі падає рівень цього озону, і якраз тоді, якраз недавно я читав блог зимівника, що вони вирішили якраз після зими відкопувати там все від снігу, і прокопувати там ці ходи і так далі, і лопатою махаєш, і тобі стає дуже жарко, і ти знімаєш з себе одяг, і якраз було тоді підвищений озон, і вони позгорали. Тобто, але навіть коли нема озонового цього, то аномалії, то можна через те, що там, коли чисте небо, сонечко світить, антарктичне літо, там буває навіть плюс 5, і можна без шапки ходити, якщо вітру нема. Сонце відбивається від води, від снігу, від льоду, від усього. Його так багато, що без окулярів сонячних дуже важко. І, власне, а коли виходиш у море і на довший час, на такій погоді, то ще й обвітрюєшся, і якщо не намаститися кремом від засмаги, то можна просто обгоріти обличчя і ніс там особливо. Тому цікавий дуже кусочок світу, бо такі парадоксальні поєднання. Аналогів немає, ти ж можеш. Так, хіба що ще там, але на півночі океан, тому це теж щось протилежне. Оце багатство фауни, там котики, пінгвінів, всього решту, там так кіт. От кіт вразив, коли побачив, це вражає? Найбільше мене це вразило. Я тоді так зразу з найголовнішого, бо звісно, що таким символом, стереотипом є пінгвін, та є таким зображенням уявним. Але от мене питалися багато разів, які в мене були очікування, стереотипи, уявлення, то, напевно, єдине, бо я намагаюся не складати собі, що буде ось так, щоб потім ні не розчаровуватись, ні не це. Але саме оце багатство природи мене здивувало, бо я очікував, що там буде менше тварин, а там їх повно. І багато цих і пінгвінів, і, власне, різних тюленів. І кити найбільше вразили, бо вони величні. І ти розумієш, наскільки людина, попри весь свій міць, так би мовити, цивілізаційно малесенька. І кит навіть маленький в океані. При тому, що він найбільший. І оці те таке, власне, думаєш про буття, коли собі зупиняється двигун, так дрейфуєш в тому човнику, і такий величезний там
кит в 3-4 рази довший від човна пропливає, і таке враження, що ти можеш його погладити, коли він пропливе. Ну, і я перше намагався його сфотографувати, але я побачив, що це просто ну, не передасть ніяк. Бо тоді би треба було, не знаю, посадити на кита людину, і тоді би було видно це порівняння, масштаб. Так? А так просто кита, ти не можеш зрозуміти, що він такий великий і величний, власне. І... Упускай від почуття власної важливості, так званого, мабуть, сильно. Ну, взагалі важливості людини на цій планеті. Я ж просто... Так, навіть не тільки власної, мабуть, якоїсь там можливості, якщо вона є. Гомо-сапіенс, так. Така, але взагалі як виду та, і цивілізації цієї всієї. І ще там цікавий був момент, що там був, ну, ми бачили напівзатонулий корабель, який там промислом займався, так? Ще давно, на початку 20-го століття. І ну, опливали його моторним човном, там на ньому якісь птахи сиділи. І я собі так думав, боже, це ж така був прогрес, вістря прогресу, ура! І той корабель там згорів, сів, ну, похилився. А птахи як були, так і є. Так. Потім воно згниє, зіржавіє, зникне і нічого не лишиться, а будуть далі птахи, котики, пінгвіни. Пінгвіни кумедні? Кумедні, спритні, цікаві, симпатичні. Тобто це багато є в них характеристик можна. Ага. Тобто вони набагато вміліші в пересуванні, ніж теж можна про них подумати, бо вони, хоч вони так ніби перевальцем такі, як іграшкові, але вони насправді дуже добре можуть вилізти там на скелю, не перевернутися, не скотитися. Тобто вони мають там якісь теж пазурчики, ага. І вони можуть і гарно балансують і так далі. І взагалі, а як у воді опиняється, то вони там суперточні торпеди. Вони так плавають у воді дуже, дуже добре. І, власне, найнебезпечніше для них – це узбережжя, де коли вони заходять у воду, коли піна, шум, хвилі, то тоді їх підловлюють морські леопарди. Mm-hmm. Бо так на суші в них, по суті, загрози немає. Вони досить спритно і швидко пересуваються, швидше, ніж всі ці тюлені на своїх власних. Ну, там ветрині ж немає білих медведів, так що нічого не загрожує. А в воді то вже їх майже ніхто, майже нереально там зловити, досягнути, ну, і так далі. Я можу це спитати? Це скрізь завжди було, що існує, це моя мрія насправді, існує професія перевертачів пінгвінів. Ти знаєш за це ім'я, що вони падають на спину, не можуть стати, то спеціальні перевертачі пінгвінів, які піднімають. У вас був такий на станції перевертач пінгвінів? Я просто думаю, що навіть він не дуже потрібний, бо я жодного разу не бачив, що пінгвін перевернувся. Так, вони просто ну, не падають. Вони при тому, що кажу, що лазять по скелях і по айсбергах. Тобто, я так теж дійсно, якщо так подумати, де дивишся, що вони по цих айсбергах лазять, а якщо так подумати, а як мені вилізти на цей айсберг? Тож слизько. Ти набагато спритніше від вони, них. Ну, і, власне, мають оці... Так. Тобто, вони не перевертають. Я не бачив жодного разу. Інше, що буває, що вони, наприклад, коли виходять із води на великій швидкості, вони можуть не долетіти, наприклад, до верхівки скелі. І це я бачив відео, хтось із зимівників чи сезонників мені показував, що пінгвін просто плюснувся у цю у скелю і бульку в воду йому по другому колу довелося. А не розбився? Ні, ні, в них багато, ну, і жиру, і ну, все. Так. Але про те, що людина би так не зробила взагалі. І ще один міф. Міф чи не міф, не знаю. Дуже велике поширення має взагалі ця спільнота, і дуже багато людей, які доказують що про плоску землю. Знаєш теж про це. О, так. І що плоска земля закінчується якраз в Антарктиді, що там здоровенна стіна з льоду, якої допливають, і все, там далі не можуть. Як би ти це прокоментував? Ти був там, на краю землі. Ну, я просто би ну, навів би рівноцінний аргумент, власне, що я там був, я бачив, що земля кругла. Але якщо серйозно, то неможливо побачити всієї круглості землі. Я не бачив нічого, що би могло підказати. Ну, мені, до речі, я був здивований, що цих людей досить багато, якщо ж навіть мені особисто писали. Писали тобі, так? Чи я бачив докази того, що земля пласка, там трішки якийсь горизонт не такий, ще щось. Ну, насправді там все таке саме, як, ну як таке саме? Ну воно інакше, звісно. Воно, ну, все в кризі. Це краю землі ти не бачиш. Але в плані там оцього горизонту, неба, кутів, цього всього, все таке самісіньке.
Так, і це, і земля, і там, що дуже прозоро. Тому що він підписку давав, просто щоб сказати, що вона кругла, та й все. Та. І, до речі, мене питали, що я підписував документи, ще щось, нічого такого не було. Я робив, я навіть візу не робив, бо в Аргентину на місці дають візу, я через Аргентину летів. Та? І потім приходив на яхту, сказав, що це я, той, хто заплатив, мене завезли, прийняли. І, тобто ніяких таких речей. Але так, є багато міфів про це, і я навіть не знаю, як з цим боротися. Як, бо я вже просто побачив, що коли людина в щось вірить, то чим більше ти її переконуєш по-тележному, то... Нема сенсу з цим боротися, це та як курйоз такий, насправді, світовий більш. Останнє тобі запитання буде, бо у нас час підтискає, хоча я дуже багато, що в мене є цікавого, що я хотів тебе спитати. Як тебе поміняла Антарктида? І чи відчуваєш ти за нею от сум, тягу, ностальгію і так далі, на все життя чи якось? Чи повернешся ти коли-небудь туди? Ой, три питання. Ну, ти сказав одне питання, і ми зробимо таку хитрість, що ніби час підтискає, але так, я вже, ти так, ж мене так, не будеш так, перебивати. Так. Я того так і запхав в одно, щоб... Чи я туди повернуся? Я б хотів. Я б хотів принаймні або як турист повернутися, і не обов'язково, ну, якщо, наприклад, буде тільки одна така можливість, то не обов'язково на нашу станцію, можна з австралійського боку теж, чому б ні. А якщо, але я вже в цій моїй відповіді я закладаю натяк на те, що я б хотів повернутися туди навіть не один раз. А це означає, що туги є і ностальгії за неї дуже багато, і настільки, ну, все ж таки всі твори, все, що ти пишеш, наприклад, художнє, це ж теж частково автобіографічне, та? І воно часто береться від потреби писати. І, власне, у мене вже є, ну, таке бажання написати художню книжку, яка, ну, художню, не нонфікшн, а ще й художнє щось, де принаймні будуть якісь мотиви, якісь відчуття пов'язані з тим. А це означає, що мене щось переповнює і якась, власне, бо фактаж уже сказаний і історія поїздки, але ще якась недосказана, напевно, враження і відчуття. Ось. І як вона мене змінила? Змінило, я якраз недавно собі згадував такий трошки жартівливий момент, що ну, частина родичів, які полюбляли примовляти маркіяни головне бажання, перестали це робити, тому що в мене було. Тепер же я можу людям казати, що головне бажання, але я цього не роблю, звісно. Але якщо до серйозного, то просто з'явилася віра більше в себе, в те, що ти щось можеш такого зробити. Якщо ти вже захотіти, так. Якщо ти вже попав в Антарктиду, то в принципі не є нереально попасти там в океані чи в Австралію, побачити природу, там поїхати в якусь пустелю і так далі. Було відчуття, що коли я вже повернувся з Антарктиди і ступив на знову на пірс в Ушуаї, в найпівденнішому місті світу, яке в Аргентині, було відчуття, що тепер до Львова, ну це як маршруткою остання зупинка. Тобто в тому плані світ ніби став доступніший у відчуттях, у сприйнятті. Але з іншого боку, він став теж і масштабнішим, тому що це все ти відчуваєш теоретично, в школі вчиш і так далі, а тут ти за півтори доби ти прилітаєш з зими в весну, з весни в літо, з літа потім в зиму, але це антарктичне літо, потім вертаєшся вже в осінь, а потім назад у літо, і ще зміни часу. І те, що, наприклад, ти через летиш там через Європу, ти можеш перелетіти Європу за 6 годин, а ти 6 годин летиш навіть із не з півночі там Аргентини, а з там з 2/3. До півдня, і ти розумієш, що це не найбільша країна Південної Америки, і що це величезний континент, при тому не найбільший навіть, і що це просто ти собі уявляєш, що цей весь світ, безмежність та, і тобто багато речей. І хоча я загалом дуже добре, ну, на мою думку, ставлюся до природи, до цього всього це я маю на увазі до невикидання сміття, сортування, економія енергії, економія води, але після Антарктиди я почав до цього ставитися ще більш ретельно через те, що знаю фактаж теж по цій темі, і просто тому, що бачу, Антарктида показує, як може бути чисто. Наприклад, так? Тобто, що ми можемо колись все ж таки до цього повернутися, бо все ж таки земля колись була чиста. Так? Ну, але також є і песимістичні нотки, що бачиш, що навіть в Антарктиді є вже там мікропластик, якісь забруднення, води, це все доходить із розвинених, так би мовити,
ну, континентів і так далі. От. І ще останнє, що скажу, це те, що коли вже повернувся і сидів у Львові, чекав на свій тролейбус додому з аеропорту, то дуже було таке відчуття голоду за тим, що тепер хочеться ще більше світу побачити. Mm-hmm. Бо це пов'язано з тим, що і він і великий, але і доступний, і прекрасний, і хочеться про нього писати. І оце, напевно, таке, ну, яке підсумує всі інші відчуття, і що я це можу. Це все, ну, оце от відчуття спраги чи голоду, чи і спраги, і голоду до того, щоб бачити світ, пізнавати його і розповідати в наступних книжках, так би мовити. Це був Маркіян Прохаско, письменник, мандрівник. Ось книжка. Всім рекомендую, вона продається. Тут прекрасні, і крім того, ще й фотографії Маркіяна. Знову ж таки, це ексклюзив, а не просто взяти з інтернету. Тут так що вартує. Пожимаючи тобі руку, дякую. Ще тобі хочу все-таки спитати ще одне питання. Так. Це вже таке, от пожимаючи руку. Тобі сниться Антарктида? Снилася. Снилася, так. Да. Так. І я сподіваюся, що ще колись присниться. Дякую тобі. Дякую. Щоб бувати здоров'я до наступного йоду. Щасливо.